Телеканал КРТ представляє. Доброго вечора, з вами я, Руслан Коцаба, наш непокірний КРТ. І сьогодні новини будемо обговорювати з гостем. У нас сьогодні гість Павло Вікнянський. Павла я знаю багато вже досить тривалий період часу. Це республіканець. В цій ситуації він буде говорити свою точку зору на всі теми дня, які ми для вас підібрали. Отож, поїхали. В Офісі Президента підтвердили перелік питань, які поставить Зеленський у день виборів і який був злитий сьогодні в мережу. Також додали, що ще триває обговорення щодо 5-го питання. Отже, українців запитають, чи підтримують вони ідею довічного ув'язнення за корупцію в особливо великих розмірах, це звучало позавчора, створення вільної економічної зони на території Донецької та Луганської областей, це прозвучало сьогодні. На завтра і післязавтра планується скорочення кількості народних депутатів до 300, легалізація канабіса у медичних цілях для зменшення болю у важких хворих і право України на використання гарантій безпеки, наданих так званим Будапештським меморандумом. У ЗМІ відзначають недоцільність питання щодо Будапештського меморандуму, а от у створенні вільної економічної зони на Донбасі Кравчук, Леонід Кравчук, бачить шлях до припинення війни. Отже, Павле, ви в політиці, як то кажуть, не новий, ви орієнтуєтеся в новинній стрічці дня. Скажіть, будь ласка, оце, що найбільше вас особисто зачепило? Тому що молодь, вона каже, що їх канабіс, наприклад, дехто навіть вважає, що це для того, щоб привернути увагу молоді, щоб вони взяли участь, власне, в цьому, ну, це навіть і не праймеріс, це не опитування соціологічне, це так плебісцит, називаємо так плебісцит, так опитування громадської думки, хоч хотілося б, щоб це було не за державні кошти. Ну, подивимося, про це ще невідомо. На вашу думку, з тих 5 питань, що вас особисто зачепило, що ви би от захотіли б взяти участь в опитуванні? Я би це все назвав жалюгідною маніпуляцією. І я тут з вами би трошки, пане Руслане, не погодився. Я би навпаки хотів би, щоб дійство, яке би називалося легальний референдум, з будь-яких питань, які люди визначать, а не комічні коміки. Так нема закону про референдум. Отож. І за державний кошт, за наш спільний кошт ми вирішуємо всі нам необхідні питання шляхом прямої демократії. Відновлення єдності України, включаючи Крим і Севастополь, не кажучи вже про Донбас. Ну, про народовладдя він і говорив. Хочуть люди, та хоч 150 державних мов зробити, або взагалі їх прибрати, як це має бути, як в Америці немає державної мови. І будь-які питання, які ми самі вважаємо за потрібне, а не оці смішні, видумані, маніпулятивні кожен, а це називається в словнику взагалі-то демагогічні питання. Галімий піар. І дуже шкода, що це не віп-агітатор, ким зараз виступає пан президент по відношенню до своїх цієї віртуальної псевдопартії. І плагіатчик, до речі, зараз про це розкажу. А виступає фактично рятувальником їх від повного краху під час місцевих виборів і тим, хто прикриває їхню змову з колишніми, з банкрутівними елітами. Думаєте, поможе? Для того, щоб закріпити диявольську печатку для змови з тими кровопивцями, які пиють кров з України роками з режимом Порошенко, з людьми колишнього режиму Януковича, на жаль, так. Дуже шкода, що це визивається, не хочу говорити не парламентські фрази, такі некрасиві тут в ефірі, але це є така народна фраза, що нам всім пісяють в очі, я так скажу. А люди радіють, ніби це щось таке святе. Кажеш, що дощ. Павло, давайте таким чином. Я тут з вами теж би не хотів погоджуватися. І в цій ситуації зрозумійте, що ми навіть для дискусії, я можу навіть робити уявно непогодження, але, скажімо так, Зеленський не має жодного мера, пера, сера. Він ще не має своїх депутатів на місцевих рівнях. А на місцях хто розвалював? Ну, в цей бардак, в якому живуть регулярно люди. Давайте з такого боку подивитися. Я розумію, що рейтинг тріщить по швах. Хоч з іншого боку, якщо відкинути рейтинг так званий антипорошенко, за нього в першому турі теж голосувало 35%, і зараз в нього 35% рейтингу. Ви розумієте, до тих пір, поки ми всі будемо заручниками новинних стрічок і рейтингів, ми будемо приречені всі плясати, як ті щурі в відомій казці, під дудку тих, хто володіє топовими телеканалами, хто контролює національні ради, які для мене велика честь знаходитися в дуже достойному сьогодні каналі, який ми разом з вами відстоювали, тому що для нас свобода слова – це не пусті слова і не, як ви сказали, не галімий піар, це частина життя, це наші цінності і принципи. А от ті, хто олігархи, які контролюють всі телевізійні кнопки, хто можуть легко засіяти мільйонами ютуби та фейсбучні різні ефіри і всім, знову-таки, те, що я сказав, в очі зробити і зазомбувати тотально декласоване наше населення, от з цим загравати категорично не можна. Навпаки, треба казати, чому так влаштована Україна, чому Україну роздерибанюють, розпродають, чому нашу територію як салямі нарізають, чому людей продають як рабів, як гастарбайтерів. Гітлер це робив, і при цьому так нахабно, щоб ще й люди цьому раділи, як справжньо дійсно раби. Що значить досвідчені шоумени 95-го кварталу? Гаразд, хоч зараз, мені здається, 95-й квартал, він же переходить на якесь певне, як би це друге, там є такі конкуренти, шоу варіатів, чи як шоу без варіатів, шоу варіатів, чи варіати шоу. Гаразд, ідемо далі. Кабмін змінив адаптивний карантин в Україні. Уряд вирішив продовжити дію карантину в Україні до кінця грудня 2020 року. Про це в своєму телеграм-каналі повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Відтепер діятимуть такі нові умови карантину. В зеленій зоні масові заходи можуть проводити при відвідуваності не більше 50 осіб із утриманням соціальної дистанції 1,5 метри і масочного режиму. В жовтій зоні не більше 30 осіб, помаранчеві – не більше 20. Проведення спортивних змагань дозволяється без глядачів. Міжнародні змагання можна буде проводити з глядачами за умови окремого погодження з Міністерством охорони здоров'я. Ми розуміємо, ну давайте таким чином, щоб відділяти так званий вірус паніки і вірус COVID-19. Ті країни, скажімо, Данія, Швеція, які взагалі нічого не робили, в них зараз є так званий уже груповий масовий цей імунітет, і в них взагалі не фіксуються випадки захворюваності. На вашу думку, крім того, що вбиті залишки економіки, по суті, проведена остаточна деіндустріалізація України, що може дати, наприклад, ці масочки, крім того, що держава, по суті, поборола, навіть вбила деякі демократичні норми в суспільстві? На жаль, боротьба з епідемією ковіду, всесвітньою пандемією, перетворилася в Україні, не тільки в Україні, в такого, знаєте, Кашпіровського, за допомогою якого масово зомбують людей і масово намагаються за допомогою, на жаль, в тому числі державного тероризму, ну, пан Ляшко, керівник санепідемслужби, ну, вони обидва майстри в демагогії та обдурювані, залякувані людей. І популісти вищого гатунку, на жаль. Отже, вони... Він прямо казав, що, значить, задача масочного режиму – людей привчити, навчити і так далі. Залякати, він сказав. А ти хто такий взагалі? Навіть вчити нас, не те, що нас тим більше лякати. Так це і називається державний тероризм. І це кажуть люди, які так люблять розказувати там про те, що, значить, будь-які ліві, значить, це все неправильно. Європейські норми, там, свобода. Але ми бачимо, що скандинавські країни, я б з вами знову трошки не погодив, що вони нічого не робимо, вони навпаки багато робимо. Для зміцнення солідарності, для того, щоб і далі ефективно працювали про і захисту, власне, урожимої старшого вікової групи. Організації громадянського суспільства. Дуже класно працюють наші аналоги наших будинків престарілих. Медицина безкоштовна, дуже доступна, якісна, а не маніпуляції, знову таки, що багаті люди можуть врятувати своє життя, а бідні люди фактично приречені на смерть. І нас їх змиряють з цією думкою, що погодьтеся з цим і труба. Ви знаєте, Павле, я знаю, що ви лівих поглядів, і мені цікаво було спостерігати, що ті країни, де в них, скажімо так, медицина, це йде як платна, вони завжди хваляться, там Ізраїль, Сполучені Штати Америки, Британія, Іспанія, в них найбільші були проблеми з COVID-19, а Італія теж. А там, де це дається як соціальне благо, гарантоване, ну, в них там соціальне страхування і тому подібне, то там проблем немає з цим. Власне, що ті країни, я говорю, Данія, Швеція, так звані європейські соціалісти, вони, виявляється, розрули ситуацію. Я дивуюся, чому навіть зараз, вже пройшов весь цей час, вже немає вірусу паніки, вже зрозуміло, що в 70% людина або безсимптомно проходить, або в неї один день, так як в мене, наприклад, дружини і моїх дітей. Один день була температура 37,5 і все, пішло 5 таблеток аспірину. Все, і воду пили. І 2 тижні сиділи в хаті, не виходили, я йому то наплечник, рюкзак з їдою, сміття забрав, все, оце і весь контакт. Це страшна ситуація, бо це виходить, що за допомогою цих засобів масового зомбування фактично можна по всьому світу зробити таку масову істерію. Завтра можна ще сказати, що ринок... Америка зірець демократії теж свої проблеми вирішує антидемократичним шляхом? Ринок, ну я би так не казав, там складна історія з Сполученими Штатами, це все-таки демократична країна, але яка демократична? Своїми протиріччями, бачимо, потужні, які в Україні дуже погано висвітлюють, протести навіть не то, що лівої, крайньо лівого спрямування. До цих пір, де поліція, на яку моляться на американську поліцію, б'є і вбиває людей кожен день. А ми тільки на Білорусі дивимося, що там або наш Беркут, вони якісь криваві і так далі. Це взагалі система капіталістичної поліції, в тому, що це засіб панування правлячого класу, правлячих груп і не інструмент для того, щоб забезпечити владу народу, на жаль. І на завершення цієї теми хочу просто додати нашим глядачам. Шановні, COVID-19 – це не вирок, це не істерика, це не кінець життя. Це хвороба, це грип форми ковіду, бо є ще сарзи, там два типи А, два типи Б і ковід. Все, поки 70% не перехворіє, не буде групового імунітету. І як ми переконалися, не завдяки, а наперекір всім діям влади, все одно ми здобуваємо цей масовий імунітет. І повірте, треба просто завжди примружити, так як в нас у українців є, і дивитися з примруженим оком, кому це вигідно зараз оцю істерію з тим поділом на зони, особливо коли мера, якого податки на місцевому рівні мали би бути, а йому ставлять червону зону, щоб він прийшов і молився, дайте мені, будь ласка, можливість працювати, бо тому що в мене місцевий бюджет валиться. А ми йдемо далі. МВС запустило портал «Місцеві вибори-2020». Він призначений для моніторингу правопорушень та відображення публічної інформації про стан громадської безпеки в режимі реального часу. Наступний крок – запис нового технологічного чат-боту «Вибори-2020», який має підвищити захист волевиявлення людей. Якщо ви стали свідком порушення та перебуваєте на місці, можете повідомити поліцію через чат-бот з вашого мобільного телефону і зазначити геолокацію. Чат-бот допоможе визначити підкуп виборців або комісії, фінансування агітації, перешкоджання волевиявленню, повідомляють в МВС. А я, Павле, знаю, чому я підібрав цю тему, а я знаю, що ви, здається, минулих чи позаминулих виборах вже робили ці телеграм-боти, ви робили цю кампанію по громадському контролю. Розкажіть, будь ласка, це буде працювати, чи це піар, і чи вам вдалося в свій час, коли ви ці робили схеми громадського контролю за виборами? Нам частково вдалося, зокрема на Донбасі, ми в коаліції частини лівих, лівоцентристських українських партій, а також прогресивних громадських організацій та низових активістів запобігли тому, щоб поплічники режиму Порошенка фальсифікували в декількох округах значну кількість голосів, це були сотні тисяч голосів. Добре, Порошенко номер 2, як зараз дехто каже. У нас це задокументовано, зараз ми займаємося такою самою кампанією, тут є ще інше сказати, наскільки режим смішний, вони мавпують в нас, яка не є парламентською партією, більше того, яку фактично зараз я розкажу, не пускають навіть зараз на вибори в псевдодемократичній Україні. А, до речі, у вас якісь там проблеми в Гостомелі? Я зараз розкажу. І вони, спочатку вони змавпували оцей громадянський плебісцит наш, ми проводили в 15-му році в Полтаві під час місцевих виборів. От фактично народний референдум, де було два справжніх, а не імітативних питання, які турбують людей. Про збереження від забудовників злочинних історичної спадщини центру Полтави, а також про те, щоб повернути в міську комунальну власність з обласної неефективної енергопідприємства. Це те, що турбує людей, і там переважна більшість. Так ось, а наступне – це чат-бот, який також зараз мавпується і робиться, і фігово зробиться, це абсолютно переконаний. Що в нас зараз відбувається? Відбувається катастрофа, я з свіжими новинами їхав сюди в метро, і мені телефонує наш керівник, лідер Київської обласної організації Руслан Коцаба, інноваційний підприємець і громадський діяч, про те, що в нас же там тяганина йде півтора тижні до виборів, все з 24-25 вересня в нас кожен день суди, ЦВК скарги, поліція, скарги, поліція, суди, ми виграємо двоє судів, нас просто не допускають там до виборів. Кожен раз придумують щось нове, це фальсифікація тотальна, і ми фактично мало що можемо зробити. Купа масових акцій, подій, але є змова. Це ми чуємо, кажу, що Зеленський баки всім миє. Тому що є змова на рівні ЦВК, Бучанська комісія, вона центральна, ну так влаштовані ці вибори. Над Гостомельською, я говорю зараз про Семичі Гостомель під Києвом, але важливо. Там ОТГ має бути, так? Там ОТГ, там литовище Антонова авіапідприємства. Ну, це так званий урядовий аеропорт закритий. Купа, він і комерційно дуже цікавий, з економічної точки зору. Ми знаємо, як зробити, і наша програма, як зробити з цієї території, де фактично під Києвом живуть більше половини людей в ситуації виживання, лялечку, і розуміють це опоненти, і просто бояться навіть нас допустити до бюлетені. Але давайте таким чином. Виграємо, от подивіться, навіть апеляційний суд, і це прецедент, відмовляється виконувати рішення двох судів. А це кримінально, ми написали і в поліцію, і знову в поліцію. Але після виборів вони можуть ще судитися, а то вже вибори пройдуть. Чому кажу, вони хочуть встигнути, щоб ми не потрапили в бюлетень, але будемо, ну тут така історія, якщо не може посадити Зеленський, значить будемо саджати ми. Павле, давайте таким чином. От вибори. 230 тисяч кандидатів місцеві депутати. 230 тисяч. Це армія. Це люди, які, знаєте, 24 години на добу планують йти вам на допомогу, робити замість там лампочки, лавочки фарбувати, воду відкачувати з гнилих підвалів. Ну, розумієте, боротися проти незаконної забудови. І зараз вибори, жахіття через 2 тижні пройде. Куди підуть ці люди? І взагалі, чи є сенс йти в місцеві депутати, знаючи, що ситуація настільки гнила, що навіть, як таке порівняння таке народне, якби навіть такий, знаєте, огірочок такий з пупиришками, такий хрустящий, кинути в діжку з квашеними такими жовтяками, то він через тиждень такий самий стане. Абсолютно точно. Що буває, коли закінчується вистава в школі, і старшоклашки спускаються і далі на свою там якусь тусовку, вечірку, останній день, останній дзвоник і всяке таке інше. Життя починається. Так і тут. В українській системі, олігархічно-мафіозній, по-інакшому бути не може. Невелика частина, я думаю, що це буквально декілька відсотків, чесних, порядних і науково підкованих людей, які розуміють, чому так або інакше відбувається, з майновим цензом, який є в Україні. Ви ж розумієте, що бідна людина або середнього достатку не має можливості навіть висуватися на цих виборах. Тільки якщо нам в Полтаві, от Гостомелі, вдалося скинутися, самі люди профінансують. Скажіть, будь ласка, це, до речі, дуже важливо. Як ви ставитесь до партійної франшизи цієї зараз? Що просто навіть людина, яка є лідером громадської думки чи пізнаваною особистістю дієвою на місцевому рівні, вона не може стати апріорі депутатом, тому що вона мусить прив'язатися до якоїсь партії. Ні, я розумію, коли на рівні парламентського там треба партійна структуризація суспільства, але на місцевому рівні для чого партійний бренд, для чого ця франшиза? Ну це ж корупційний ринок такий, ну абсолютно зрозуміло для такої мафіозної економіки, яка є в Україні. Всюди порушується закон. Один корупціонер менш впливовий, йде до іншого корупціонера, купляє в нього франшизу, як ви сказали, назву віртуальної партії. Ви що, бачите місцеві організації «Слуги народу» або БППП, чи як вона називається? Я, до речі, дивлюся їхні реклами, тому що я, з точки зору політехнологічної, я завжди ті всі паперчики, що газети роздають, я їх чемно складаю і час від часу їх переглядаю, то я дивуюся, коли люди навіть не орієнтуються у повноваженнях місцевих рад і пишуть бздури якісь, або франківську, в моєму рідному місті, розклеєно «Армія, мова, віра», або «Без Галичини не буде України», або, ну, такі... І то люди ніби вміняємі, адекватні. Треба пояснювати дуже чітко, навіть не про компетенції, як знову прибігають маніпулятори і кажуть, що це там вирішується, не вирішується, це 10-те питання. Що насправді, якщо не буде реальних виборчих прав, якщо не буде демократично створених партій, якщо люди будуть обирати між тими, хто на бігбордах, то ми приречені бути ще нижче рівня поважних країн, які створили одні з перших в світі революцій, типу Гаїті, але які зараз знаходяться в жахливому стані. От ми рухаємося не в Європу, як нам розказують Зеленський, а ми рухаємося туди, вниз, і з цими кроковими просто темпами, на жаль, це катастрофа і трагедія. Відповідно, якщо вже збираєтеся на вибори, і там немає республіканців або інших лівих і прогресивних партій, і кандидатів, і кандидаток, то, відповідно, обираєте виключно з тих, кого немає на бігбордах. Все, якщо в людини є гроші, які він витрачає, не на те, щоб будинок престарілих якось підтримати, чи, наприклад, пенсіонерам, чи волонтерам якимось, чи там допомогти. Для чого брати волонтера, який не знати звідки утримує себе і свою сім'ю, коли він йде на роботу, яка теж не передбачає заробітної плати, теж громадську роботу. Ну це, виходить, ми самі людину штовхаємо до гріха, бо тому що, коли ми її обираємо навіть порядну людину, а їй треба вчитися, кар'єру робити, заробляти гроші, сім'ю утримувати, а тут, ні, йди в депутати, може навпаки треба пошкодувати слухати їх. Нікого не треба слухати. Є така теза, знаєте, що хоч мені не подобається, бо ми самі розумні, самі інтелектуальні і співаємо дуже гарно, а от типу є така теза, що свиней біля корита влади обирають барани, які вірять пастуху. В буржуазній країні, там, де немає громадянської противаги, де немає сильних профспілок, де немає пролетарських партій, не треба цього боятися, лівих партій, там всюди так. Якщо в Україні демодернізація у вигляді, зокрема, декомунізація – це офіційні курси, якщо ліві поза топовою політикою, якщо нам, оце, що ми казали, пісяють в очі кожен день, і значна частина декласованого населення, обивателів від цього пісяються і дуже цьому всьому радіють, то ми приречені бути ще більші багнюці. Тому треба просто спритомніти, перестати вестися на це, перестати, як в борделі, обговорювати, хто кращий. Всі погані, не треба туди йти. Треба обирати життя, не смерть, кохання, а не незрозумілий проміскуїтет. Зрозуміло, ідемо далі. Україна впевнено стає сировинним додатком. Доля промислової продукції в українському експорті знижується, а сировини зростає. Топ-3 позиції, яких Україна в 2019 році експортувала найбільше, це, власне, продукти агропромисловості. Найбільше Україна експортувала кукурудзу на 5 мільярдів доларів. Переважна частина кукурудзи Україна експортувала в ЄС, другим є Китай, третім – Єгипет. На другому місці за обсягом експорту соняшникова олія. Найбільше її продали в Індії. Третім за обсягом товаром українського експорту є пшениця. Найбільше продали в Туреччину, Бангладеш і Єгипет. На четвертому місці за експортом окатиші залізної руди. П'яте місце – залізні концентрати. Шосте місце – залізні кабелі. Сьоме – напівфабрикати з вуглецевої сталі. Восьме місце за обсягами українського експорту займає ріпак. Дев'яте – соєві боби. А на 10-й позиції з експорту – макуха, соняшникове насіння. Тобто ми бачимо, що це повністю сировинний рядок. Це, скажімо так, товари з майже нульовою додатковою вартістю. І саме цікаве, от я дивлюся, ріпак, соняшник, кукурудза – це все монокультури, які вбивають так звані наші хвалені українські чорноземи. Це закономірно? В тому бандитському, мафіозному строї, в якому ми з вами всі разом живемо, а ми, республіканці, з ним боремося і фактично є в авангарді спротиву, інакше бути не може. В світі є глобальний розподіл праці, економіка, і є світова економічна криза, яку ми зараз переживаємо, яка протирічить навіть між сильними і багатими, які хтось любить називати цивілізованими країнами, ще пришвидшує, загострює. Хто ми такі на цьому празднику життя? Хто ми взагалі такі? Наше місце – оце біля городу дибатися, розказувати басні про третьосортні якісь роботи і успіхи, десь відбуваються в частково цифровій економіці. Це скоро, до речі, не тільки нам. Це розказують і в Індії, це розказують і в країнах Африки, і в Латинській Америці. Але не ми щось купуємо в Індії, а Індія в нас купує сировину. Ми для індусів сировинний додаток. Для Європи ми взагалі сировинний додаток у так званих білих рабах. В людей, типу, як колись гнали ясир, там, ну, типу... Да, це ж абсолютно точно. Добре, от ви зараз кілька разів сказали ліві, ліві, ліві. Скажіть, будь ласка, для мене ліві, якщо чесно, асоціюються або з фріками, типу, там, Каплін, ще якісь ті клоуни такі, або асоціюються, скажімо, з якимись такими служками в олігархів. Реально, ви вважаєте дійсно, що ліві партії... А, і ще з таким приколістом Сіменєнком, який там все, що можна було, тих бабушок бідних порозплутував, і зараз, як нормальний мультимільйонер, собі спокійно поживає, до речі, в Україні. На вашу думку, є взагалі перспективи для політиків, які дбають за соціальні гарантії для населення, а в нас аж збільшується кількість пенсіонерів, на жаль, ну це тренд європейський загалом, коли, скажімо, у нас партій по-справжньому лівих нема, а ви, наскільки знаю, ви маргінальні, ну у вас нема навіть олігарха, який вас фінансує. Ми поки не супермедійні, а то ви нас просто ображаєте. Ні, не в тому плані маргінальні, просто що маргінальні це коли дуже маленькі, що з ними не рахується. Ну, десь рахуються, десь, наприклад, молодіжні політиці бояться навіть, десь, як бачимо, по Гостомелю нас не допускають на вибори, тому що розуміють, що ми в тому гніднику наведемо безжальний порядок. Що ми зробимо дійсно з тієї дупи, я по-інакшому не скажу, чим воно є зараз, ми зробимо, ну... Дуже класний, це бікборд, це сітілайт, це телевізійна реклама. Ви ж не маєте грошей. Як ви можете достукатись до голів і до сердець? Ні, до тих пір, поки в нас є бачення, що нас мають, як, перепрошую, перестарілу якусь жіночку чи чоловічка на сільській дискотеці обхажувати всі, брюліками, бльосточками. От до тих пір ми будемо приречені жити в жалюгідному стані. А як це ж еволюційний процес? Як інакше люди зміняться? Ну, помирає одне покоління, а нове покоління взагалі не буде на вибори йти. А дивіться на Європу. По-перше, там такої кількості, якщо хтось був з наших глядачів і глядачок під час виборів в Європі, бачимо, що такого просто буйства, бігбордів, дорожезної реклами, найнятих агітаторів, там виключно волонтери, переважно волонтери, немає. Тому що агітація і пропаганда регламентовані законом, є обмеження по боротьбі, по справжній боротьбі, а не фіктивній, як у нас, з чорною бухгалтерією, чорними грошима під час виборів. Чому ми не обговорюємо, що кожен так званий агітатор на виборах, зараз стоять в палатках, всі отримують чорні гроші, чорний нам, або на карточку, або просто в руки. Чому ми це не обговорюємо? Це що, норма? Чому ми не обговорюємо? Та пів Києва зараз у так званих виборчих пірамідах. Всі вже знають, від кого він отримає 500 гривень, від того 1000. Так, а на кого? І коли ми цинічно розписуємося в власній бездарності, люди з українців, ми дуже освічена нація, ми так любимо розказувати, які ми класи. Так ми маємо бути не продажними, незрозуміло якими, а поважати себе. Про це революція гідності. Чи гідність – це продати себе подорожче? Якщо людина не має що їсти, а тут хоч... Ми таких не засуджуємо. Дивіться, от я постійно кажу, що це не треба звинувачувати в тому людей. Треба звинувачувати тих маніпуляторів, які, починаючи від своїх олігархічних суперстатків, закінчуючи олігархічними каналами, які вони контролюють, олігархічним інтернетом, який вони контролюють, цензурними інструментами, типа держдегенеради по телебаченню та радіомовленню тощо, за допомогою маніпулятивних своїх різноманітних махінацій інструментів контрольно Центральною виборчою комісією нас залишають всіх без вибору. Вони винні. Люди, особливо бідні люди, в мене не підніметься ні рука, ні серце звинуватити бабусю в тому, що вона бере. Але, дивіться, і... Інша частина людей притомні, достатньо незалежні і не знаходяться часто в безвихідному стані. Зробіть нарешті вибір для всієї країни. Зробіть не маніпулятивний, не той, який дурять. І в Європі, ви запиталися про лівих, тільки де є сильні ліві партії. Лівоцентристські, достатньо радикально ліві. Там є і потужний контроль, там поважають права трудящих, і там безпреділу ніде немає. Якщо є можливість, я теж звертаюся до наших глядачів. Шановні наші глядачі, ви, кожен з вас є, хто від 18 років плюс, є виборцем. У вас є можливість без кулеметів, без гранат, без тих всіх блокад, без тих всіх сльозів, просто поміняти владу, отак взяти ручку, опа, поставити там, де партія, опа, поставити кандидат, але усвідомлений має бути вибір. Я не говорю, за кого голосувати. Ви хоч самі для себе зрозумієте, ви повинні для себе, чому саме я хотів би, щоб він очолював нашу місцеву територіальну громаду. Бо тому що починається знизу. Неможливо любити Україну, коли ти не любиш своє місто, де ти мешкаєш, коли ти не любиш свій під'їзд, коли свій будинок, не можеш ОСББ організувати і тому подібне. Чи навіть сусідів, щоб пофарбувати лавки без допомоги депутата, якщо вже на то пішло. Гаразд, це ми тему завершили з виборами, хоч ця тема буде у нас щодня. Ідемо далі. 3 телеканали перевірять через показ зустрічі Віктора Медведчука з Володимиром Путіним. Національна рада, як ви сказали, Дегенерада України з питань телебачення і радіомовлення проаналізувала фрагменти зустрічі депутата Верховної Ради і президента Російської Федерації і визначила, що перемовини 3 дні транслювали News 1, 112 Україна і ЗІК. Жахливо. Я, до речі, на всіх 3 каналах тих працював. У Національній Раді відзначили, що поширення подібної інформації в засобах масової інформації України спрямоване на формування позитивного образу Путіна, гуманізацію та популяризацію в Україні Росії. Власне, як... Ви розумієте, до чого доходить? Ну, я розумію, там Путін, він ж не вічний. Але, з іншого боку, коли формування позитивного образу, вони самі, ті, що це роблять, вони, Національна Рада, вони показали, що вони хочуть знелюднити образ. Знаєте, тоді легше його вбивати, йде підготовка до війни. Не холодної, а війни гарячої. Коли, типу, хто такий, пам'ятаєте, як радіо Тисячі Холмов? Та вони таракани, їх не шкода вбивати. Що вони собі думають? Тим більше, я казав, і на Ньюсвані, в мене зараз є на Ньюсвані 20 хвилин раз на тиждень авторська програма, я так думаю. На 112 мене запрошують, на ЗІК. Слухайте, я їм там говорю, шановні, то, що ви не зрозуміли, що КРТ – це перша ластівка, ну, в негативному, це перша ворона, коли нас знищили для того, щоб вас залякати. І зараз якраз, ви розумієте, що йде? Можна не погодитися з російською політикою. Ті, які там ОПЗЖ піарять. Ну, тому що так не сталося, що телеканал має свого папіка-олігарха, олігарх має якусь партію. І, відповідно, ті на тому каналі одну партію, на іншому, ну... Але людина, яка має можливість пультом собі подивитися, вона може вислати свою точку зору. Ваша думка стосовно оцього рішення Нацради, це є дурня, чи це дійсно таким чином захищається буцімто інформаційна безпека держави? Я вже декілька разів сказав, що, на жаль, в Україні створені цензурні інструменти. І це жалюгідно на фоні криків президента та правлячих псевдоеліт про те, що ми рухаємося в якомусь цивілізованому напрямку. Алло, ви ж прийшли тоді нас підтримувати тоді на прорізну під Нацраду. Ви ж бачили, що вони нациків закликали, щоб, розумієте, нацики використовуються як сили для того, щоб давити... Так завжди. Це ж відомо, що ультраправі завжди є смужкою великого капіталу і завжди обслуговують його інтереси під голосування, під різні там славні. Співають вони різні, розказують, як треба батьківщину любити, а самі її люблять виключно за гроші, виключно за великі гроші, в тому числі переконаний абсолютно, я завжди про це кажу, з прямими зв'язками з російськими спецслужбами. Але прикриваючись, нас тут стравлюючи в інтересах імперіалістичних, так це називаємо, бо маємо називати речі своїми іменами, різних сильних світу цього, не має значення, вони в Брюсселі сидять, в Вашингтоні чи в Москві. Треба діяти в українських національних інтересах, це не значить в інтересах олігарха Медведчука, олігарха Порошенка, Ахметова, Коломойського і же з ними. А в інтересах українського народу, жити як народ, а не дурити його, як, на жаль, зараз в Україні масово роблять. Інша історія, дивіться, що нам кажуть знову театр, шоу, дивіться, Медведчук, Путін, Тісі, Зеленський, все. А люди жебракують далі більше, немає на що жити, зараз погрожують, що можуть будь-який момент, нам вже кажуть, дивіться, ми посилюємо засоби, можемо знову локдаун зробити, знову всіх під домашній арешт посадити. Тому краще це розумійте нас, співчувайте, стокгольмський синдром хай вас буде, інакше буде ще гірше. Так ось, треба відмежуватися від дії злочинної влади в Україні, треба називати речі своїми іменами. Це ж нами обрана влада. Ми що, виходить, злочинці? Співучасники злочину? Так іноді буває. Ну так треба визнати це, як треба покаяння за злочин, які були під час всіх цих волинської трагедії українців, під час сталінських масових репресій, терору, в якому ми також брали участь, як ми були колабораціоністами з гітлерівцями тощо, то ми так само маємо взяти на себе частину спокути за 30 років, коли ми мали після розвалу Радянського Союзу будувати квітучу Україну, що ми, в тому числі частина народу України, обманювалися, дурилися, ведемося на чепуху постійно, хочемо дешевих простих рішень, і рішень не в інтересах того, щоб побудувати додаткову школу, садик, щоб не зробити якісь якісні дороги, а заради того, що кожен починає, знаєте, як в відеогрі, співчувати. О, я буду за там вишивату, о, а я буду за націоналістів, о, це ватник, оце класно, це свій чоловік. Павло, я хотів на завершення, але коротенько, будь ласка, відповідь так в два абзаци, уже не як республіканця, а як політаналітика. Скажіть, будь ласка, зараз цей фурор, який відбуде через 2 тижні на місцевому рівні, коли партія влади зрозуміє, що вона ніхто, вона не буде мати жодного мера, а місцеві феодали будуть розуміти, що вони можуть політичними лозунгами вже серйозно розкачувати Україну. Ваш прогноз, це додасть аргументів Зеленському робити перезавантаження? Чи це вже все? Чи Зеленський програвший? Я вам коли розказував про цю ділюгу в Гостомелі, яка наочно показує зговір, зділку, так скажімо, договорняк між кланами та нинішньою владою. Олігарху він абсолютно очевидний, ми бачимо це в реальності, і нам про це розказують, наприклад, Олекс Мисько, наш полтавський республіканець, дуже відомий місцевий громадський діяч, і приїжджав в Полтаву нещодавно Сергій Дацюк, ваш колега експерт, інтелектуал, і в Полтаві він робив відкриту лекцію, і Олекс питався, чому ж так сталося, що до Майдані, постмайдані, і теперішні еліти жалюгідні, ніхто не здатен нічого зробити, всі тільки розказують, от, така життя, інакше ніяк не можна. І він сказав дуже правильно, що до тих пір, поки... Це друге питання. Ми обираємо, тому що вибору іншого немає. Тому що, я про це сказав, маніпулятивний вибір. Тому що, дивіться, нас в Гостомелі не допускають. За кого голосувати? Голосувати, як є мультик Саус Парку, знаєте, такий між клізмою та Г обирати. Нас заставляють обирати між клізмою та Г, а потім кажуть маніпулятивно, сам виноват. Ні, я не винен. Це штучний, маніпулятивний, злочинний вибір. Завдяки нашим голосам вони приходять до влади. Я, наприклад, не голосував за Зеленського. Ми робили громадянську кампанію, і в тій частині, в якій треба було висловлюватися. Не брати участь у виборах, це теж неправильно. Бо я сумніваюся, що ви і за Порошенка голосували. Не треба бути категорично ні, не треба бути співучасниками злочину. Іноді треба бойкотувати вибори. Іноді не треба погоджуватися на злочинні вибори. Ми вже мали проти всіхів. Що це? Проти всіхів. Це маніпулятивна технологія була. Там, де ви можете виокремити менше зон, обирайте, дуже ретельно обирайте, не збігмордно. Наступне, дуже важливо скажу. Там, де йдуть, ви знаєте, впевнені люди, які не піаряться за ваш рахунок, не будуть потім по 10 разів це повертати, то зробіть над собою зусилля. Головою подумайте і оберіть саме цих людей, бо це проти течії. І воно виправдає себе, я вам гарантую. Дякую. І на завершення хотів би сказати, якщо вам сподобалася розмова, гаряча, пристрасна, але правдива, я хотів би, щоб ви не забули не тільки самі підписатися, а ще й сусідів своїх, особливо старшого віку, допомогти їм зареєструвати, щоб вони на Ютубі знали, що вони натиснули дзвіночок, і їм буде приходити повідомлення, що буде чергова, скажімо, правдива інформація з боку КРТ. Нагадую, я Руслан Коцаба, з нами був сьогодні в студії Павло Вікнянський. І, Павло, я дав вам можливість вам говорити? Все нормально? Да, супер, дуже дякую, Руслане. З дотриманням соціальної дистанції ми... Тільки одну секунду, наостанок, я не завершив думку Дацюка, що він відповів Омегу Сумського. Він сказав, що до тих пір, поки в Україні не будуть при владі люди, які жертвують власним життям заради спільного блага, нам ніякий просвіт не світить. Ну, трошки патетично, але кожен має свою точку зору, я її шаную, і дуже добре, коли кожен в суспільстві має можливість сказати власну точку зору. Отож, завтра, не забувайте, п'ятниця, у нас велика п'ятниця, велика інформаційна п'ятниця, велике ток-шоу. Ми попробуємо тут, в цій студії, зробити великий стіл, зібрати унікальних експертів. І, повірте, завтра буде дуже гаряче. І ще раз кажу, не забудьте підписатися. Все, з вами був Руслан Коцаба, Павло Вікнянський. До завтра.